реалізувати власникам землі своє законне право власності. Уряд планує відмінити мораторій та відкрити ринок сільськогосподарських земель вже з 1 жовтня 2020 року. Ми плануємо, що ринок відкриється з 1 жовтня наступного року. І це означає, що за цей час нам потрібно дуже добре підготуватися разом з вами. Президент у свою чергу сказав, що купувати землі зможуть лише українці, іноземцям, поки цього не можна буде робити. Мораторій на продаж сільськогосподарських земель діє в Україні з 2001 року, а вже через рік кожен український фермер зможе скористатись своїм законним правом власності, що гарантоване Конституцією.